Насамперед, Київ. 12 січня в Україну приїде новообраний президент Молдови Майя Санду. Це буде її перший офіційний візит до іншої країни. В офісі глави держави сподіваються на змістовні переговори і започаткування низки нових економічних проєктів. А ще кажуть, цього року до України заплановані візити французького лідера Еммануеля Макрона та голови італійського уряду Джузеппе Конте. Крім того, цьогоріч Україна сподівається на проведення саміту у нормандському форматі. Та нині на порядку денному офіційний візит Володимира Зеленського у США і діалоги з новою адміністрацією.